Командир підрозділу 72-ї бригади Іван Нищуток знає про події на Сході, адже був на передовій. Каже, попри перемир'я, звуки пострілів не стихають. Кілька неділь назад було так, що вони якби фактично обстрілювали нас три рази за ніч, да, в день там кілька теж разів. Ну, як правило, там теж ситуація міняється, в принципі, якби отак. Зараз, от наскільки я дзвонив до хлопців, зараз ситуація більш-менш спокійна. Та ситуація на фронті швидко змінюється, особливо, коли надходить дружня допомога від північного сусіда. Нам заборонено по них стріляти, тому що це гумконвой, вони там розвантажуються, і через кілька годин, буває, ну, як правило, вони стараються вночі, починається обстріл. Це, як правило, буває з крупнокаліберної самоходної артилерійської установки, наприклад, 122 калібр або 152 калібр. Незважаючи на обстріли, бійці налаштовані рішуче. Вперед, тільки вперед і все. Ну, якби думаю, що основна маса, якби за це якби говорить, що ну скільки вже можна стояти якби, на місці, вже пора якби наші звертати території назад. Та окрім української території, українські військові перш за все воюють за свої родини, каже Іван. Адже вдома на чоловіка чекає дружина Наталя, донька Аліна та син Дмитро, котрий за відсутності батька перебрав на себе чоловічу роботу. Допомагаю там носити пакети, якісь речі допомагати носити. А 4-річна Аліна чекає якнайшвидшого повернення батька, адже… Я так не люблю, сіно-сіно. Аби підтримати військових, в обласному центрі зібрали чергову допомогу. Ми кидаємо свої домашні справи, всі свої проблеми лишаємо і приходимо і працюємо. Це не перший день ми працюємо, ми вже давно працюємо. Но сьогодні ми прийшли всією командою. Ми вирішили з нашими жіночками, щоб напекти йому на дорогу домашніх смаколиків, домашніх пирогів, коржа, дати йому берці, які такі так необхідні бійцям, подарувати йому сітку. Пан Олександр від лютого приєднався до лав армії волонтерів. Каже, замість того, щоб спостерігати за подіями в країні через блакитний екран, вирішив допомагати реальними діями. Я не можу йти воювати по стану здоров'я. От, ну, потреба, так, патріотичні чувства були. От, і думаю, хоч чимось треба допомагати. А як відомо, хто шукає, той знаходить. По телебаченню побачив, що люди плетуть сітки. От. Звісно, почав шукати, де в нас в Хмельницькому це робиться. Через людей, знайомих, знайшов кілька точок. Ця точка мені найбільше. От, і люди дуже сподобались. Зібрану допомогу передадуть на передову. Доручать цю справу Івану. Дарина Денисенко, Юрій Чорний для Подільської панорами.